Починаємо програму з доброї новини. Сергій з Миколкою вже вдома. Вітаємо вас, дітлахи, і ваших нових рідних. Бажаємо вам щастя на довгі-довгі роки. А сьогодні на вас чекає знайомство з Микитою і Владою. Микита дуже любить сестричку і твердо впевнений, що у неї красивий характер. А зі Світланою Миколаївною Кулюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо про те, як запобігти розквиту в дитині так званого комплексу повсякчасного переможця. Давайте познайомимося. Нікіта, а скільки тобі літ, скажи, пожалуйста? 11? Так. 11 літ, так, а Влада, а тобі? Мені 6. Так, 11-5 лет разницы. Никита, тебе с Владой интересно? Да. А что вы вместе делаете? Расскажи мне, пожалуйста. Играемся, рисуем. Да. Вот сейчас вы рисовали, да? У вас похожая картина. То есть там дом, хорошая погода. Ты еще нарисовал тетю и дядю, да? Это твои родственники, да? Да. А как ты думаешь, вот в семье какие должны быть отношения? Хорошие. А что такое хорошие отношения? Когда родители не бьют детей и хорошо к ним относятся. Какую бы ты семью для себя хотел? Хорошую и воспитанную. А какие должны быть отношения между людьми вообще, для того, чтобы все жили хорошо? Мирные, добрые, чтобы никто ни с кем не дрался. Кем хочешь стать? Пожарником. Почему пожарным? Потому что много людей спасают. А любишь спорт? Да. А какой? Футбол, туризм, теннис. Ходил на соревнования в школе. А расскажи мне о Владе, пожалуйста. Вот какой у нее характер? Лучше, чем у меня. Почему ты так говоришь? А в чем лучше, чем у тебя? Влада может не подраться. То есть Влада вообще миротворец, да, мирная девочка? Да. Мы вместе гуляем на улице, рисуем на улице, какие-то мы. А какой Никита? Он добрый? Иногда. Иногда, вот. Ну, правильно, бесконечно быть добрым – это невозможно, разные же есть ситуации, да? Никита, а вот Влада, как по твоему мнению, красивая девочка? Ну, не знаю. Если по характеру, то да. А так, не знаю. Ты любишь сестру? Ну да. Владка, а ты Никиту? Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Шукаю батьків». З нашими дітьми ви вже познайомилися, і ми продовжуємо, ми свої бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Сьогодні ми поговоримо про те, як запобігти розвитку комплексу дитини, яка займається або ж спортом, або ж якимось творчим заняттям, малюванням, танцями. І коли дитина всю душу просто вкладає в це заняття і бути першою, хоче бути найкращою в своїй справі. Але життя складається так, що не зовсім можна одразу ж зайняти, наприклад, перше місце на змаганнях. І для деяких дітей отака ситуація, вона перетворюється на просто особисту трагедію. Як допомогти? Як зробити так, щоб дитина знала, вона найкраща і не обов'язково, якщо сьогодні щось не вдалося зробити, то так буде завжди. Обов'язково настане кращий час. Як зробити так, щоб дитина в це вірила і вірила в себе? Світлана Миколаївна, дуже часто буває так, що дитина займається, вкладає все, всі сили в те, чим вона займається, але не зайняла перше місце, наприклад, у змаганнях, у якихось спортивних змаганнях. Все, життя скінчилося, я не буду займатися, в мене нічого не виходить,
Як підтримати? Коли ми починаємо займатися творчим якимось творчою справою, обов'язково треба зробити дітям правильну мотивацію і пояснити дитині, що вона займається не для того, щоб були якісь досягнення, і вони будуть завжди ці досягнення. Вона займається для себе, підтримувати дитину і робити акцент тільки на те, що ця дитина найкраща для них, для батьків. А якщо дійсно будуть і спортивні досягнення у дитини, і що і дійсно це дитина, яка стане і містом міста або міст школи, якої, школи, дитячого садочку, це теж прекрасно, і батьки нею будуть пишатися. Головне, що батьки будуть пишатися, що в сім'ї її будуть любити. І так може бути, сьогодні може бути так, а завтра може бути по-іншому. Що стосується змагань різного плану, конкурси проводяться різні, а спортивні змагання так взагалі проводяться дуже часто. І сьогодні можна виграти, а на наступний раз можна не виграти. Для того, щоб такого не було, батькам весь час треба акцентувати увагу дитину на те, що в житті можуть бути і перемоги, і поразки. Я думаю, якщо спортом займається дитина, то батькам доречно буде давати читати якусь певну літературу. Є багато публікацій в журналах, в газетах про спортивні досягнення, про долі, які складаються спортсмени, як у спортсменів складається, що було. Є дуже багато таких публікацій в журналах, коли розповідають, що може бути, якщо там є певні досягнення, а потім їх не буде. Крім того, батьки повинні обов'язково розуміти, що особливо це стосується спорту, що спортом дитина займається для себе. Вона може не прийти в професійний спорт. Там, де дійсно досягнення, і там, де людям платять кошти, діти на це звертають увагу. Це не може бути так завжди. І головна мета, коли діти йдуть займатися спортом, робиться увага і акцент на те, що це робиться для здоров'я, що вони йдуть не в професійний спорт, що потім може щось змінитися. А якщо батьки ще розуміють, що у дитини є хист, дійсно, що не до спортивні тільки змагання і спортивні досягнення, що життя не буде присвячено спортивному життю дитини, тоді батькам обов'язково треба потихеньку звертати увагу на ті риси самої особистості дитини, які треба в ній розвинути. І, можливо, не обов'язково там, знаєте, сказати, ти сьогодні не будеш йти на тренування, ти будеш сьогодні там працювати з комп'ютером. Це не обов'язково говорити, але це зробити таким чином і так зробити мудро для того, щоб дитина іще чим займалася. Вона потім сама зрозуміє, якщо вона досягла в спорті, це залишиться в історії її сім'ї. Ми знаємо, що батьки дуже часто дипломи, медалі розвішують в кімнатах, кубки ставлять, вони весь час є у дитини. Я думаю, що нехай вони будуть перед очима. І якщо приходять гості до родини, приходять там дідусь з бабусею, приходять друзі, дитині буде дуже приємно, але потихеньку батьки можуть цю дитину перенаправити, спрямувати в якесь інше русло, тобто розвинути в дитині ті якості, які необхідні будуть, і дитина дійсно може цьому присвятити життя. Тоді все складеться дуже добре. А якщо вже так сталося, що дійсно у дитини такий комплекс, скажімо так, вже відпрацьований комплекс, розвинувся комплекс переможця, такої дитини незламної, що він повинен бути тільки на першому місці. Я думаю, перед батьками стоїть дуже складна задача. Тепер треба зробити таким чином, щоб дитина зрозуміла, вона порадувалася перемогам не тільки своїм, а порадувалася перемогам своїх товаришів. І в подальшому тренування, які будуть, треба зробити таким чином, щоб підготувати її до того, що він може і отримати поразку. Це вже робити разом з тренером, так? Тому що тренер, батьки, він таку установку дає, що ти повинен бути тільки першим. Ви розумієте, з тренером дуже важко, людина має якісь свої вже там задачі. Але все ж таки психологічний стан дитини вашої, так, нашої дитини, він важливіший, ніж будь-які досягнення. Я думаю, що батькам треба серйозно говорити в такому випадку з тренером, і якщо тренер тільки працює на свої досягнення, своєї роботи, показати результативність своєї роботи, щоб обов'язково тренер зрозумів, що таким чином можна просто психологічно зламати дитину. І тоді дитина нічим не буде займатися, ні спортом, ні якимись іншими ділами, справами. І взагалі в сім'ї можуть бути великі проблеми в цій дитині. А чого категорично не повинен робити
от батько або мати, в яку є дитина, в яких є дитина, яка займається спортом, і в якої вже починається от так, такий стан тривожний, так, що я, можливо, я не буду першим. От категорично чого не можна? Категорично не можна весь час піднімати самооцінку дитини до дуже великих висот і самим не сприймати поразку дитини. Може бути так, що якщо дитина отримала поразку, і навіть якщо тренування пройшло, ну, невдало, скажімо так, не можна так, щоб батьки самі розчаровувалися, ходили з поганим настроєм і говорили, як же це так сталося. Дитина сама хвилюється. А якщо ще й батьки так себе ведуть, а якщо ще батьки весь час, дивлячись якісь програми по телебаченню, присвячені спорту, і весь час говорять про те, акцентують увагу на те, що треба буде тільки йти вперед, і це тобі не просто треба. Зараз в більшості випадків це розглядається такі досягнення не як просто перемога, а як спосіб життя, як спосіб заробляння грошей розглядається, якихось там, ну, певних придбань, що вони можуть купити, де вони можуть жити, як там якісь спортсмени живуть. Дуже багато передач, які розповідають про життя, там, і зірок, і так далі. Я думаю, що батькам треба звертати увагу, що це, ну, по-перше, це одиниці, по-друге, там є якісь свої правила життя були, і були якісь певні обставини, і ні в якому разі батькам не можна це підігрівати весь час. Тому що правда, що вони можуть втратити дитину не тільки як дитину, а вже потім як людину в дорослому віці. І потім говорять, що от він став невдахою, через це почав пити. А виховувалася вона дуже-дуже-дуже давно в дитинстві. Тому батькам ніколи, їх треба мудро підтримувати дитину. Але ні в якому разі не підтримувати і говорити, що ти тільки першим повинен бути. От ти перший, значить ти найкращий. Дякую. Сьогодні він найкращий, а завтра як станеться? Дякую, Світлана Миколаївна. Дійсно, якщо у нас є дитина, то всю багатогранність життя повинні показати їй ми. І я бажаю, щоб в ваших сім'ях завжди була довіра, завжди було спілкування і завжди ота багатогранність світу, в якій посередині, в самому серці цієї багатогранності є ви, ваша дитина, ваша родина. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.